Європейської конвенції з прав людини та міжнародного пакету ООН. Прошу Про пробачення, громадянські доброго політичні дня ще права. раз. Нас Однак це вирубають, не не дають зупинило нашу робити справу. стрім. Значить, правозахисники зараз готують звернення до комітету ООН з цього приводу. Ще раз тут пишуть, що зазначують, що таких бійців в Україні зараз більше сотні. І поки вони захищають нашу країну, їм загрожує висилка і передача переслідувань їх спецслужбами. Конгай прилетів у Україну з Туреччини в 2016 році і був затриманий на виході в аеропорту Харкова. ФСБ Росії ініціювала його міжнародний розшук за участь в боях в Сирії на боці Ісламської держави. Деякий час він перебував під екстрадиційним арештом, але в 2017 році був відпущений під особисте зобов'язання. Також Тугой звернувся в міграційну службу з проханням надати йому притулок в Україні. За словами біженця з Росії, він був звичайним робочим у Кавказі, не брав участі в антиурядових рухах, але піддавався переслідуванню з боку спецслужб і Центру протидії екстремізму МВС Росії за те, що був мусульманином салафітом. Його неодноразово затримували в Росії, катували. Прошу пробачення, але вирубають стрім. Попередній стрім прервали. Ми зібралися біля Вінницької обласної прокуратури. У нас, як щойно сміялися наші охоронці, вони нас охороняють. Ну, тобто вони нас саме охороняють, щоб з нами тут нічого не сталося. В Росію. Його двічі оскаржували в Європейському суді з прав людини. Причому в минулому році вже була спроба видачі Тумгаєва, однак на шляху до кордону він порізав собі вени і Тумгаєв повернув його в сім'ю. Слава Україні! Героям слава! Смерть поважній владі! Смерть! Шоколад плавимо! Дочитаємо. Дочитаємо. Значить, за свідченнями Мусліма Чемберловського, це командир батальйону імені шейха Мансура, який стоїть підрозділом є добровольчих загонів на Донбасі. Коли Тимур полетів в Україну, він розповів, що доброго дня руху визволення, що хоче допомогти своїм братам в нашому батальйоні. Постійно, коли його утримували в СІЗО, ми цікавилися його долею. Це люди сьогодні зібралися в Вінниці біля обласної прокуратури, оскільки в людей немає можливості поїхати до Києва, щоб висловити свій протест проти висилки в країну-агресор, воїна, який захищав нашу країну. Відмічатися до слідчого Харкова. В Туреччині тяжко захворіла його дружина. Тимур не міг вилетіти туди, поки перебував під слідством, але намагався хоч якось допомогти. Місяць тому ми відпустили його в Київ. Він шукав ліки, але дружина померла. Дякую, що дивитеся. І 3-4 дні назад він позвонив, сказав, що повертається, тільки треба Харкові відзначитися. Але вже звідти повідомив, що його затримали. Нам пояснили, що нічого страшного. Вранці 12 вересня Тимуру відпустять в розташування батальйону. Нас але трохи глушать, ефір переривають. Тому вибачайте, якщо стрім перерветься. Охороняють нас доблесні охоронці. Кажуть, щоб з нами нічого не сталося, вони нас будуть охороняти. Що є таким собі верхом цинізму якогось. Їх тут дуже багато. І всіляких СБУ, і всіляких гінтів. Торнадо катують, добровольців вбивають, садять по тюрмах. Зв'язок переривають, включають глушилки, вибачайте. Слава Україні! Дякую всім. Але суду не було.
І нічого